У Тернополі відбувається командний турнір з боулінгу серед ветеранів російсько-української війни та їхніх сімей. Кожна команда грає на окремій доріжці. На одній із них намагається збити кеглі родина Любомира Пирожака. Чоловік на війні втратив обидві ноги. Поки що, як то кажуть, дружина виграє від мене, я програю. Ну, але це командна гра, так що тут не особливо, як то кажуть, виграш, а сама участь. Захід бомбезний, і це надихає просто так, як і мене, як ветерана, інваліда внаслідок війни. І так же само я хочу сказати, що і бачу, що зліва, що справа від мене зараз так же само займаються люди, так же само ветерани, військові, їхні сім'ї. І я бачу, що їм подобається. Це прекрасно. Потужна в мене команда, і ми поки що бачимо по комп'ютерам, поки що ми непогано справляємося. Зареєструвався на турнір 36-річний ветеран Микола Микуляк. Чоловік воював з 2015 по 2023 рік. Демобілізувався за станом здоров'я. Я тут сам, моя сім'я поїхала, скажімо так, на відпустку до батьків в іншу область. Це більшості відпочинок, чим у нас якесь своєрідне змагання. Ну, вже нам куди змагатися далі. У мене не поранення, у мене під час захисту батьківщини на початку 23-го року діагностували важке невеликовне захворювання. І, власне, через нього у мене було комісовано з мого підрозділу, і після того надано статус інваліда другої групи. Я служив в спецпідрозділі Луганської області. В даний момент більше не можу розказати, тому що він у мене діючий спецпідрозділ. Співорганізаторка турніру Вікторія Безгубенко-Гнатишин розповіла, переможців під час змагань не визначали. Категорія, яка дуже важко залучається в міру своїх психоемоційного стану. Проте такими заходами, де можна і емоційно розслабитись, і знайти, сформувати коло однодумців, спільноту таку ветеранську, поспілкуватись на якісь цікаві теми між собою. Відповідно, це їх і спонукало взяти участь. Ми хочемо, щоб кількість ветеранів, які приходять до нас на заходи, з кожним разом збільшувалась. За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, у турнірі взяли участь 28 людей. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.